Останні кілька днів спостерігаються великі черги із легкових та вантажних автомобілів, які рухаються на в'їзд та виїзд з України, пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Така ситуація склалася через те, що два документи наклалися один на одний. З одного боку, діє постанова щодо спрощеної процедури для увезення гуманітарної допомоги. З іншого – законопроект щодо скасування мита на вантажні та легкові авто. Тому і виник колапс. Та варто розмежувати і визначити пріоритети, адже зараз важливо забезпечити безперебійне надходження в Україну гуманітарних вантажів та автомобілів для Збройних сил України, а також інших товарів та продовольств, призначених для продажу. Натомість увезення елітних авто для власного користування в країну, де йде війна, точно не на часі. Для того, щоб час митного оформлення і переходу максимально скоротити, особи та організації, які везуть в Україну гуманітарну допомогу, можуть заздалегідь заповнити електронну декларацію. Її зразок можна знайти на сайті Держмедслужби і на сторінках структури у соцмережах. І українська сторона, і партнери із суміжних країн роблять все можливе, щоб час перебування вантажів перед кордоном максимально скоротити. Водночас варто розуміти, що перевірка та оформлення однієї вантажівки займає щонайменше 40 хвилин.